Професійне свято працівників ветеринарної медицини в Україні відзначається у другу неділю серпня. Цьогоріч свято припадає на 9 число. Знімальна група Ізмельського телебачення побувала в одній із провідних ветеринарних клінік міста та детальніше дізналася про тенденції сучасної ветеринарії. Подробиці далі у сюжеті. Професійне свято працівників ветеринарної медицини в Україні відзначається у другу неділю серпня. Цьогоріч свято припадає на 9 серпня. Про професійну діяльність ветеринарів відомо вже давно, де доктор Айболиць був улюбленим персонажем багатьох дітей і дорослих. Нос, тут не больно. А так? Хорошо. Ветеринар – одна із найдавніших і найбільш корисних професій. Люди, які обрали цю роботу, заслуговують на повагу вже тільки тому, що носять любов і полегшують страждання нашим вихованцям. Ми запитали у ветеринара Олексія Маріного, чому він обрав саме цю професію. Тут був вибір очевиден професії. В 7 класі у мене був перший положительний опит допомоги животним. І з того дня всієї сім'ї, і в принципі, мені було зрозуміло, що я буду вже допомагати животним. Найпопулярніші тварини, які з'являються на їх ветеринарному столі – наші найближчі чотириногі друзі – собаки та кішки. Проте, на жаль, не завжди здорові. Ми щоденно сталкуємося з різними заболіваннями, але по статистиці – це проблеми, зв'язані з травмами, різні етіології, автотравми, конфлікт між іншими животними, випадення з балкону і так далі. Також основну частину занимают проблемы, связанные с инфекционной этиологией. Также, в принципе, проблемы, связанные непосредственно с неправильным кормлением животных. У своїй щоденній роботі фахівці клініки Vitalex надають широкий спектр послуг при проявах різних патологічних станів тварин. В нашій клініці є штатне сучасне діагностичне обладнання, тобто це лабораторія штатна, та рентген-діагностика, УЗИ-диагностика, оборудование, связанное с диагностикой сердечных заболеваний. У певних ситуаціях у ветеринарів може бути дуже небезпечна робота. За статистикою, більш ніж половина усіх ветеринарів отримують серйозні травми при лікуванні тварин. І тим не менше, вони не відступають. Навпаки, їх любов до своєї роботи змушує відступати ті хвороби, з якими вони борються, рятуючи наших улюблених тварин. Ми сталкуємося і з агресивними животними, або животними не адаптовані для контакта с людьми, но при соблюдении правил безопасности и работе животных можно максимально избежать. Но, к сожалению, не всегда это удается в полной мере. Професія ветеринарного лікаря пов'язана з любов'ю до тварин. В ній важливі такі якості, як відповідальність, спостережливість та професіоналізм. Тільки при такому раціональному ставленні до тварин ветеринар виховує в собі людяність. Я хочу поздравити всіх колег з професіональним праздником, Днем ветеринара, пожелати їм успіху і тільки положительного терапевтичного ефекту. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.